30 листопада світові лідери зустрінуться в Парижі та почнуть переговори по укладенню кліматичної угоди. Тому днем раніше люди з усього світу вийдуть на вулиці, щоб закликати владу на усіх рівнях перейти на 100% чисту енергію. Якщо тебе непокоїть зміни клімату, що вже торкнулись і України, якщо тобі набридло фінансувати монополістів, які займаються видобутком викопних джерел палива, якщо ти піклуєшся про майбутнє своїх нащадків та усього живого, що лишилось на нашій планеті, приходь на глобальний кліматичний марш у місті Херсоні. Ми чекаємо вас 29 листопада біля Херсонського обласного драматичного театру імені Миколи Куліша. Заходи з нагоди глобального кліматичного маршу розпочнуться об 11 годині дня. Приходьте та долучайтесь до усього світу у боротьбі за майбутнє, якому ері викопного палива прийде кінець. не будь байдужим! Це торкнеться кожного. І тебе.